А зараз модель дотікає до своєї завершальної стадії, так називаємо клептократична модель. Якщо з кланової моделі ще можливо вийти з олігополії, можна в модель народного капіталізму вийти без крові, з держави стаціонарного бандита без крові вийти нельзя, то, щоб ви знали, з клептократичної моделі можна вийти тільки путем тотальної, широкомасштабної революції, путем стирання і уничтожения правящей верстви олігархата. К сожалению, вылечить эту раковую пухлину неможливо. Неможливо. И мы повинні це з вами, як економісти, як громадські інші діячі, розуміти. Тому що після того, як кланова олігархічна система набуває повністю монопольного, тотального вигляду, вона припиняє реагувати на будь-які сигнали з боку суспільства. Тому що вона живе сама в собі тільки одним інтересом – отриманням за будь-яких обставин монопольно високого прибутку з постійно зростаючою масою грошовою складовою. От ситуація така, що як тільки буде продаж земельних наділів, і земля буде повністю почнеться розпродаватись, вона буде відповідним чином скуплена так, як були скуплені в період, ви пам'ятаєте, так званої сертифікації. Ми з паном ректором про це говорили. В 90-ті роки всі основні підприємства, ну і в тому числі, скажімо, ті ж самі обленерго, так звані штучні монополії і природні монополії. Ну і 5% це на рівні якихось квартир, розвалених там будівель різних, це належить бідному населенню. Зараз фактично мова йде про те, що за допомогою так званого підвищення, штучного підвищення тарифів, мова йде про те, щоб остаточно викинути населення з навіть з тих приватних приміщень, які їм належать. Головне завдання повністю, щоб керувати цим змаргіналізованим суспільством, перетвореним фактично в карнавальне, да? Потрібно, щоб не було жодних атрибутів власності у більшості населення. Вони мають бути перетворені в так званих карнавальних рабів, в животних. Це робиться, коли людину позбавляють приватної власності, вже навіть на індивідуальному рівні. Як тільки у людини нема приватної власності і особистої власності, вона перетворюється в тварину. Тому що основна якби складова, яка робить людиною соціальною істотою, це наявність в неї власності, індивідуальної, персональної власності, а тим паче приватної власності. Якщо знищується інститут приватної власності для більшості населення, соціум втрачає свої основні параметри, він денаціоналізується, він десоціалізується, він втрачає духовність, він перетворюється в звичайну біомасу, якою дуже легко керувати, направляти і якби підкоряти, використовувати в своїх якихось корисних, вузьких, егоїстичних цілях. Далі. Чого не треба ж вигадувати? От просто не беремо Австрію, ну Сполучені Штати взагалі не беремо, беремо Німеччину не беремо, беремо країни, які поряд з нами. Балтійські країни і от ті, що поряд. Словаччина, Чехія, Польща, Угорщина. От дивіться. Отже, все якби дуже просто. Якщо сім'я має 4 особи і має двокімнатну квартиру, наприклад, не в Празі, да, не в столиці, ні в Варшаві, ні в Будапешті, в середньому місті, в столиці краю, да, вона в середньому платить десь за всі свої витрати комунальні, плюс плата ну, за утримання житла, десь на рівні 120-150-170 євро в місяць. Це у нас в гривнях виходить приблизно? Ну, це виходить 100 євро – це 3, ну, 2900, і ще 50, 1500, 3900, 4400. Ну, це нам капець зразу. Тому що у нас середня зарплата виходить максимум 5000 гривень. Так? А там це не проблема.
Чому? Тому що там все інше, от він заплатив, сім'я, 150 євро, але вдвох вони заробляють ще мінімум десь 1200 євро. Отже, в них 1200 євро, їм вистачає і на харчування, і на те, щоб купити одяг, і на те, щоб відкласти на машину, яку вони куплять, подержану. Та на житло, молодій сім'ї, елементарно відкласти. За 3 тисячі євро вони, угу. І вони можуть взяти іпотеку під 1%. А не під 20. А не 20, найди 20, ти що, 30? Це ж в євро вони беруть іпотеку під 1,5%, уявляєш? Вони, причому будинки ж, вони зразу собі беруть іпотеку під будинки, не під якусь там коморку в 30-поверховому гамнофабрики. Отже, фактично, люди, ось нічого складного немає. Тоді виникає питання, а чому у нас цього нема? А причому ми ж добуваємо, Угорщина свого газу немає, Словаччина немає, Польща немає, Чехія немає. Україна видобуває мінімум 20 мільярдів кубометрів цього газу. Кому належить рента? Собівартість цього газу десь, вже ж то всі знають, десь $30 за 1000 кубов. А ми платимо зараз, будемо платити $245. У мене виникає питання, кому достануться $210 з кожного ренти, кожного 1000 кубов? Де вони будуть? Кожна зараз сім'я буде платити зимку, якщо спожила там, наприклад, 1000 кубов, 6 тисяч по курсу 26, 1 долар гривень, 6300 гривень. Бачите, вам скажуть, що це мусить бути транспортування, оплата цієї послуги і так далі. Це можна що говорити, не можна по мінімуму продавати. Це можна говорити, що завгодно. Треба зробити просту річ. Потрібно, щоб могли міста, ото що ми сказали, децентралізація, громади, щоб вони могли купувати по тій ціні цей газ, який їм продають різні корпорації. Про це перше. Зараз йдеться. А? Про це ж йдеться, що ми маємо створити ринок газу. Маємо. Інша справа, що як це так буде, хто його поки буде хто, ніхто продавати. Ніхто ж, це 25 років слишим. Я чую це, Кучма робив, потім цей робив, Ющенка, Янукович це робив, тепер ця влада вже 2 роки роблять, а нічого ж не зроблено. Сьогодні, дивіться, ще навіть при Януковичі податка на нерухомість не було, військового податка не було, Україна була ціла, не було міграції переселенців, 2 мільйони переселенців, там стонуть наші сусіди, що там заїхало к ним 30 тисяч, 40. А в Україні, фактично, з Лугансько-Донецьких регіонів і з Криму 2 мільйони переселенців в іншу частину країни заїхало протягом року. Це ж надзвичайно страшне навантаження на всю інфраструктуру соціальну, інформаційну, транспортну, виробничу і таке інше. І тоді виникає питання, а чому ж, куди дівається оця різниця, рента, куди йде від 20 мільярдів кубів? На кубов субсидії, принаймні нам озвучили, що ні, на субсидії. Це неправильний варіант відповіді. Це неправильно, тому що субсидії, дивіться, вони кажуть, 706 мільярдів гривень буде в 2017 році, буде оцей доход, доходна частина бюджету. І сюди вони закладають ці субсидії. Але 240 мільярдів вони повинні віддати вже цих грошей. 190 мільярдів вони зроблять запозичення нові. Із 706 мільярдів вони нові борги зроблять. Для людей, щоб люди ж розуміли, сьогодні, от зараз взяли ще 2 мільярди доларів у МВФ і у Америки під їх гарантії, під євробонди. Наш державний, внутрішній, зовнішній гарантований борг, Оля, 69 мільярдів буде доларів. До кінця року це буде 70 мільярдів доларів. Це 95% валового внутрішнього продукту України. Вчора буквально ми обговорили це з Олегом, з Олександром Сугоняко, який каже, що і отримати транш погано, і не отримати транш теж погано. Але якщо вже говорити далі про наступний транш, оскільки ми зачепили транші, цю тему, це то вже це ж не транш. Так, це кредити, звісно. Да, то, як заявив міністр фінансів Олександр Данилюк, нам треба робити пенсійну реформу, і це теж важливе наше соціальне питання, яке ми маємо з вами обговорити, і приймати закон про обіг сільськогосподарських земель. Щоправда, він відразу заспокоює, поки що про продаж сільгоспземель не йдеться, але закон треба приймати. От пенсійна реформа. Хто в цій ситуації буде вірити в другий рівень накопичувальної системи? Да, вперше не вірять. От дивіться, от я другий рік на пенсії. Але так? Це треба. З точки зору держави, я не розумію, так. Це ні, треба запроваджувати. Ні. Повинна бути а інша система. З точки зору система громадян? Карита не може працювати.
На сьогоднішній день, от у мене стаж 50 років робочого стажу. Я зараз працюю, я завкафедрою працюю в університеті міжнародних економічних відносин. Так от з пенсії моєї, да, в мене вираховують 15%, тому що я працюю. Я 50 років стажу маю. Вже девальвація за ці два роки склала, інфляція, десь порядка 100%. Отже, по Конституції, по закону, мені мою пенсію, по-перше, з мене не мають права брати податок. Це перше. По-друге, мою пенсію, там десь біля, там в мене повинно було бути десь біля 4 тисяч, мені повинні були індексувати по всім законам вдвічі. І так і зарплати всі мали б індексувати теж? Мінімальну зарплату вдвічі треба було індексувати, але тоді ж красти не треба. Ви ж вийдіть в Київ, подивіться, які майбахи їздять, рендровери їздять, тойоти, джипи. Їх же, кажуть, боремося з корупцією, да не треба ні з ким боротись. Просто підійдіть, спитайте, сидить маленька дівчина в машині за 100 тисяч доларів. Стоять біля червоного корпусу в університеті два червоних пантіака. Чиї пантіаки, дівчатки, мальчики? Звідки ви ці пантіаки взяли? Вони таке роблять якісь антикорупційні бюро. Не треба цього робити. Але це робиться навмисно, щоб не було середнього класу, щоб були мільярдери і були бідні. Бідних треба обкласти податками, щоб вони не могли нічого робити. Треба знищити політичні партії. Для цього політичним партіям сказали: звітуйтесь перед антикорупційним бюро тепер. Перед податковою. Да, зараз перед податковою звітуємось, перед ЦВК звітуємось, тепер кажуть, звітуйтесь перед ними. З якого такого дива ми повинні перед кимось звітуватись? Наступне, що робиться? Далі робиться проста річ. Тебе тримають в чорному тілі, щоб людина не могла заробити. Щоб вона брала цю пляшку, засовувала кудись, чи ці цигарки, і йшла в Польщу за кордон, і там за копійки продавала. Щоб вона їхала чи в Італію, чи в Словаччину, чи в Угорщину, там принизувалася. Ну, ви говорите так, ніби це спеціально робиться. Для спеціально чого? Робиться. А для чого однозначно це робити спеціально? Щоб фактично забрати землю, тому що 20% світового запасу чорнозема сьогодні в Україні знаходиться. Отже, мета – забрати транснаціональними корпораціями, знищити середній клас, добити його, добити аграріїв, добити фермерів, передати все латифундії, і потім прийдуть такі мальчики, як Данілюк, Белоярська, чикагський бухгалтер, які будуть ту ж справу робити, за копійки продадуть нашу землю. Тобто ви вірите в таку глобальну змову? Да, це не змова, це просто логіка накопичення капіталу. Тому що багатий і монополія завжди хоче мати монопольний прибуток. Щоб мати монопольний прибуток, йому не потрібно, щоб що було? Конкуренція. Що створює середній клас? Конкуренцію, Оля. Якщо є конкуренція, то з тобою не можна поборотися. Якщо це такий закон бізнесу жахливий, як кулячий, то він, да, міг би працювати і за кордоном. Але... А він працює, але там підтримують, там не дають розвиватись монополіям. Там підтримують за рахунок децентралізації громад, оскільки гроші залишаються в громаді, нема райадміністрації, нема вертикальні кланово-олігархічної групи, партії сили розпорошені, розумієш? То тоді не може один захопити якомога більше багатства, тому що інші йому не дають. Плюс там є конкуренція засобів масової інформації. Клани не можуть, президент не має права володіти засобами масової інформації. Немає права. Немає права володіти фабриками. Не можуть заступники його володіти корпораціями. Це неприпустимо. Добре, як тоді врятуватися, як створити таку систему, при якій буде добре фермеру, буде добре бюджетнику? Правильно. Тому що коли кажуть змінити систему, ну, чесно кажучи, перше, це складно уявити. От дивись, де я об'їздив там 98 країн, там зустрічався з цими парламентаріями, іншими людьми, там бізнесменами, засобами, місцевими владами. От чітка є установка. Норвегія, Швейцарія, Австрія. Яка у вас зарплата, ми питаємо у депутатів? Каже, не може бути більше, ніж у лікаря і вчителя. Чому? А тому, що вони виховують дітей, нашу зміну, і тому, що вони лікують людей, щоб люди були здоровими. Вони запобігають хворобам фізичним, а ті запобігають хворобам духовно-моральним, інтелектуальним. Тоді я хочу вас інше запитання поставити. Як не може бути зарплати у депутата, скажімо, Київради? Тоді чому та людина там працює на цій посаді? Тому що вона ділить землю.
От, скажімо, є У нас там... багато нонсенсів, які складно да. пояснити. Луйфенфельд є. От... Але в цій умові ще да. дати зарплату працівникам Київради, у нас буде ще менше грошей. Але тоді треба скоротити втричі. Тому що достатньо 15 депутатів там мати. У нас є запитання до гостя, отже, слухаємо додзвонювача. Алло. Добрий день. Доброго дня. Андрій з Тернополя. Кажи. Пане Соскін, якщо не висловили популістичну ідею, що треба зменшити кількість депутатів, як ви вважаєте, коли буде легше купувати і шантажувати депутатів? Коли їх буде мало, чи коли їх буде 450, чи коли їх буде 150? І яка вартість тоді буде депутатського місця для такого депутата? Дякуємо. Дякуємо за дзвінок. Я ж кажу, я ж ще раз кажу. Тобто серед депутатів повинна бути конкуренція. Не треба нічого вигадувати. Треба дивитись, як в інших країнах. Навіщо ці велосипеди придумувати? Навіщо Америку через квартирку відкривати? Все вже до нас зроблено. Все вже відпрацьовано сторіччями. Якщо ти приїжджаєш в Австрію, там стоять будинки 16-17 століття в невеличких містах. А тут в Києві 19-20 Кличко знищує остаточно на Гончара, на Володимирській, Большой Житомирській. І нічого зробити неможливо. Тому, якщо мавпи, обезьяни, орангутанги, горили, їх скільки не посаді, вони все одно красть будуть.